7 лютого на базі Харківського національного університету радіоелектроніки відбулося урочисте вручення дипломів про вищу освіту магістрам спеціальності 186 «Видавництво та поліграфія». Даний захід відвідали викладачі ХНУРЕ, а також гостем випускного став ректор Валерій Васильович Семенець, який особисто вручив дипломи нашим випускникам. Сьогодні ми вручали дипломи про вищу освіту нашим магістрам, які закінчили курс навчання зі спеціальності 186 «Видавництво та поліграфія». Це наші магістри, які вчилися один рік 4 місяці, і до цього вони вже пройшли підготовку і отримали бакалаврські дипломи також за цією поліграфічною спеціальністю. Наші студенти молодці, це дуже креативний такий склад студентства, бо вони більше схильні до того, щоб працювати з графікою, з мистецтвом і, так би мовити, втілювати красу у повсякденне життя. Але вони також мають всі навики і вміють працювати з сучасними інформаційними технологіями. Дехто з них йде працювати програмістами, але багато з них залишаються дизайнерами і розробляють як сайти, так і мобільні додатки, і книжки, і журнали, і буклети, які ми бачимо щодня на полицях наших магазинів і читаємо вдома у затишку. Тому праця наших студентів, вона є, мабуть, з одного боку непомітною, а з іншого боку ми з нею зустрічаємося щодня, мабуть, так. Тому ми раді, що наші студенти, як пташки, що вилітають з гніздечка, і вони починають доросле своє творче життя. Випускникам я бажаю якнайшвидше знаходити такі робочі місця для себе, де повністю цей творчий їх хист буде розкриватися, і де кожноденна така праця буде приносити дуже багато задоволення і самим нашим митцям, і тим, хто з ними співробітничає, і їх близьким, і друзям. І таким чином це буде краще для Харкова, для усієї нашої країни. Насправді трохи хвилююче, тому що 5 років провела тут, але почуваюсь дуже впевнено, багато сил, багато емоцій, тому що дійсно наші викладачі дали такі слова на майбутнє, тобто вони мене вразили дійсно. Я хочу подякувати за те, що здобула дійсно практичні навики, які зараз я можу використовувати у своїй праці, у своїй роботі. Тобто це дійсно якісь поради, які ти можеш використовувати як у якомусь соціальному плані, так і дійсно використовувати у практичних цілях. Тобто за це величезне дякую, за те, що усі знання є підтвердженням того, що ти робиш на практиці. На майбутнє планую розвиватися у напрямку, в якому зараз працюю. Тобто це і розвиток у сфері, яку я вивчала у університеті, та трохи інший напрямок. Тобто ці два напрямки я переплила у один та працюю на роботі та планую розвиватися саме у цьому напрямку та розвитку. Я люблю свою спеціальність за те, що це певний деякий баланс між якимись хард-скілами, тобто навичками у якихось програмах, у якихось сферах, та деякий баланс між чимось креативним, тобто створенням якоїсь нової ідеї, і коли ти ось це об'єднуєш у щось одне, то розумієш, що отримуєш якусь певну картинку, певний дизайн, який допомагає та є естетично привабливим для користувачів. Це мене справді надихає та вдячна своїй спеціальності за те, що я навчилась це робити та нахожусь на певному шляху, який мене розвиває у цьому. Можу дати поради у тому, що потрібно навчатися шукати інформацію та саморозвиватися, та знаходити стимул та мотивацію
самостійна для себе, тобто є предмети, які подобаються, які можуть не подобатись, і це абсолютно нормально. Потрібно у кожній справі, я зрозуміла, що потрібно шукати свій інтерес, і ось ця штука повинна тебе драйвити кожен раз, здобувати нові навички, нові скіли, нові знання, та робити це крок за кроком.